Але це ще не все. Я нагадую, що зараз на сцені до свого виступу готується вже кавер-група нашого фан-клубу «Бітлз». Ваші оплески! Добрий вечір! Ей! Народ, ну що, оскільки ми сьогодні виступаємо останнє, ми вас закликаємо не сидіти, танцювати, а ми докладемо всіх зусиль для того, щоб вас застати це робити. Отже, і перша пісенька називається «Get Back». Отже, поїхали.